повертаючись до Єрмака, це одне з тих питань, які ми ставили на першому засіданні нашої ТСК, директору НАБУ Кривоносу і прокурору, керівнику САП Клименко. Ну, звичайно, вони там відповідали, посилалися на таємницю слідства. Сподіваюся, що все ж таки ця підозра Єрмаку з'явиться, тому що в нього були обшуки, і ми розуміємо, що як працювала вся ця система, і уявити собі, що Міндіч, який, я нагадаю всім, не мав взагалі жодної посади. Тобто Міндіч був ніхто. Він не міг нікому там от своїм підписом надати якийсь наказ, щось вирішити. То якщо він міг оце влаштуватися у цю систему, шлагбауму і все інше, це означає, що на нього працювала система державної влади, яку так опікувався на той момент голова Офісу президента, в якого всюди дійсно були свої люди, які всіх просто там особисто, можна сказати, відбирав. І Україна, яка з парламентсько-президентської республіки перетворилась на офісну президентську республіку, неможливо було, щоб все це пройшло повз керівника Офісу президента. Тому побачимо, чи буде ця підозра. Однак впевнений, що це вся ця історія дуже турбує Зеленського. Ну і з очевидних причин коло звужується. І всі ці люди вже, хто такі? Чернишов, Міндіч, Єрмак, Шурма, який вже отримав підозру, і всі інші. Це якраз ті самі 5-6 менеджерів, про яких на всю державу Зеленський розповів, що це вони, значить, тримають всю цю потужність і незламність, і разом з ним керують країною. Цікаво, чи будуть анонімні телеграм-канали волати про те, що світоч української адвокатури отримав підозру, і це політичний тиск. Я думаю, що щось таке буде, бо вони завжди таке починають волати, коли отримують за це гроші. Чи думаєш, можливо, але я хочу звернути твою увагу, що треба їм віддати належне, вони теж винахідливі. І, наприклад, подивись на історію з Кісельом. Кісєль, голова Дніпропетровської обласної організації партія «Слуга народу», заступник голови фракції «Слуга народу», дуже близька людина до дуже близького до Зеленського Шефіра, керівник ще людина, на яку переписали будинок Зеленського, оформили. Це дуже важливо. На чужу людину не переписували. Звісно, тобто це дуже реально близька людина. Але от об'єктивно давай скажемо, що я думаю, що в Україні про те, що Кісєль отримав підозру, знає абсолютно, якісь там 0,01% людей. Це майже невідома публічна подія. Суд над ним пройшов, не над ним, а по заставі йому, пройшов не публічно, закритий формі. Да, все це відбулося напередодні Нового року, коли людям трішки не до всього цього. І ні пари з вуст Кісєля, ні пари з вуст керівництва «Слуги народу», ні пари з вуст самого Зеленського. Кісєль тихенько вніс заставу, там, здається, 30 мільйонів гривень, величезну заставу. І все. І ніхто про це нічого, в принципі, пройшло непомітно. Я розумію, що порівняти там Кісєля і Єрмака, їхню відомість і зацікавленість в них, неможливо. Але я до того, що вони теж вміють, коли хочуть, зробити, бо по своїх повноваженнях формальних, Кісєль – це набагато вище, ніж Міндіч. Міндіч – це просто бізнесмен. Ще раз. А Кісєль – це людина з супер широким колом там повноважень, офіційних регалій, і не менш близький до Зеленського. Але якщо Міндіч став просто якимось таким ядерним вибухом, історія з ним, то історія з Кісєлем, начебто нічого і не було. Дивись, давай поговоримо все ж таки не тільки про наше внутрішнє питання, а ще й про зовнішнє. Наскільки мені відомо, зараз почалася зимова сесія ПАРЄ. І ти знаходишся на ній, як український делегат. Скажи, будь ласка, чого Україні чекати від цієї сесії? Наскільки сьогодні взагалі українська делегація впливає на процеси у порівняння з попередньою делегацією в минулому складі ВР, де ми з тобою обидва працювали в тому складі делегації? До речі, мені відомо, що Власенко очолив комітет по вибору суддів, і це вперше в історії, коли український делегат очолює такий комітет. І скажи, будь ласка, останнє запитання буде: чи зустрічається президент нарешті з делегацією для координації дій? З останнього ні.
Жодної зустрічі президента з За делегацією всю історію. за весь цей час не було, починаючи з тієї історії, яку ти добре пам'ятаєш, коли в 19-му році, після того, як він був обраний президентом, а росіян, не просто хороших русських, як зараз, а саме тих росіян, путінських, толстих і слуцьких, повертали тут в ПАРЄ, і ми просили, як делегація, зустрічі з ним для того, щоб це зупинити. І в нас був такий досвід, коли пару разів це відбувалося, і ми зустрічалися з Порошенко, і він включався як президент, тому що є речі, ми можемо працювати на парламентському рівні, але ми не можемо зателефонувати канцлеру Німеччини чи президенту Франції. У нас немає таких можливостей. А в президента держави є. І тоді він з нами не зустрівся, росіян тоді повернули, і все. Так ніхто з нами не зустрічається і не зустрічався жодного разу. Ну або принаймні це були зустрічі, на яких можливо запрошували тільки слуг народу. Я не знаю, тому що мене точно туди жодного разу не запрошували. Українська делегація насправді активно працювала. Да, ми з тобою разом в минулій делегації. Вона була реально сильною і багато чого робила. Хоча в кінці кінців росіян повернули. Ну але повторюсь, це вже було за межею неможливостей просто депутатських. Це було вже просто державне питання. Ця делегація, до речі, теж сильна і теж активно працює. І дійсно, як ти згадав, от 2 роки тому я був обраний вперше в історії України. Це очолив міграційний комітет ПАРЄ, і от зараз завершився мій 2-річний термін. А цього разу вперше в історії України Сергій Власенко був обраний головою комітету з питань вибору суддів Європейського суду з прав людини. І тобто це свідчить про повагу принаймні до окремих членів делегації. Ну і в принципі делегація реально впливає. Я не можу тут сказати, що делегація погано працює, це буде нечесно і неправда. Делегація працює, старається, але ти теж добре знаєш, Слава, що тут є такі певні, тут є певна така хвилі, знаєш, і є хвиля, початок повномасштабного вторгнення. Він дуже посилив українську делегацію зі зрозумілих причин. Давай відверто скажемо нашим глядачам, що в ПАРЄ це є кон'юнктура, і це правда. І вони реагують на зовнішні подразники. І коли був Майдан, нам вдалося тоді не просто зайти після Майдану, нам вдалося переламати взагалі механізми, які працювали в ПАРЄ. Ти ж пам'ятаєш, ми навіть збили президента. Ти ж пам'ятаєш? Педро Аграмунта, ми збили його, хоча в це ніхто не вірив тоді. І довели... На той момент навіть не було процедури зняття президента, нам довелося і процедуру. Але революційні речі тоді змогли. І те саме відбулося в 22-му році, в березні місяці, коли Рада Європи є єдиною великою міжнародною організацією, єдиною, ще раз підкреслюю, єдиною, з якою виключена Росія. Ні з ООН, ні з ЮНЕСКО, ні з ОБСЄ, ні звідки Росія не виключена. І тільки з Ради Європи Росія виключена, і це теж було виключено не просто як там парламентська делегація, а в принципі як країна. І це був теж революційний результат. Але це був 22-й рік. Сьогодні на дворі 26-й. І ситуація ускладнюється. Не може постійно тримати мене фокус. Це вже і очевидно. Будемо відверто говорити, втома від українського питання, яке є в Європі. Нам це, для українців, це звучить дуже-дуже образливо, тому що українці страждають тільки все більше з кожним роком, де-факто. І це найскладніша зима, яку переживають українці за всі ці роки. Але для Європи, для світу війна в Україні стала якось, фоном, до якого вони звикли, яка відбувається. І це також впливає на роботу тут. І як результат цього цієї сесії вже прийнято рішення через бюро ПАРЄ про створення так званої платформи російських демократичних сил. Я був єдиним членом бюро, який проголосував проти цього. В цій платформі є різні люди, є гідні люди абсолютно, є люди, до яких є питання. Але, наприклад, там немає тих, кого точно можна назвати хорошими русскими, на відміну від абсолютної більшості інших. Мова йде про російський добровольчий корпус, тому що це ті люди, які взяли зброю в руки і, ризикуючи своїм життям, і помираючи, в них є втрати і немалі, воюють проти путінської армії, російської армії.
І ці Але люди в вибач, першу коли я чергу тебе вони переб'ю, тут а на підставі, заслуговують. вибач, а на підставі чого відмовили, наприклад, їм? І от те, що ПАРЕ повертає до асамблеї хороших русських, як взагалі це сталося? Хто продавив і які загрози це несе Україні? Президент Парі Русопулос, ну вже колишній, зараз обрана нова президентка, але колишній президент, який теж, до речі, треба визнати, він дуже активно допомагав і підтримав Україну ці 2 роки свого президентства. Але і для кого цей діалог з росіянами став якоюсь ідеєю фікс, просто нав'язливою ідеєю, яку він дуже хотів реалізувати. Ну от і власне протиснув це рішення. По РДК я прямо на бюро ще раз вже в останній там можливість я підіймав це питання, вимагаючи їхнього включення, хоч когось з них. А на що була відповідь, що ну ми не можемо, ж політичний орган, а вони комбатанти і так далі. В общем, вони максимально уникали цього, бояться вони РДК. Тут ти теж це розумієш, ти бачив ПАРЄ, ти знаєш. А для глядачів я скажу: ПАРЄ – це завжди такий орган, в якому дуже сильна бюрократія. І ця бюрократія завжди дуже боїться, як би чого не вийшло. І вони дуже часто бояться приймати якісь рішення. І для них, типу, там РДК, ну для нас це люди, які дійсно там проливають кров за Україну. І ну що ще, які мають бути ще докази? Бо поки окопи деяких інших хороших русських, більшості з них, проходять по парижських ресторанах, то ці люди, їхні окопи біля Покровська, біля Запоріжжя, ну тобто реально там, де йде реально цей бій. Ну але вони бояться таких людей. Бо як вони, будемо відверті з тобою, як вони боялись нашу делегацію минулу, і як вони і сьогодні бояться, коли ти ставиш жорсткою питання. І тому дуже часто в ПАРЄ таке трішки переливання з пустого в порожнє, тому що це такий більш бюрократичний, я би сказав, європейський стиль. А нам просто нема часу на все це. Ми тут кожен день помираємо в Україні. Ти знаєш, і навіть нема чого додати з цього, ти правий тут. Але дивись, були ж і інші моменти в ПАРЄ, наприклад, виступ Майи Санду. І я знаю, що ти ставив їй запитання, і вона відповідала на інше запитання. І от був це твоє запитання про те, що чи збирається взагалі Молдова якось вирішувати питання Придністров'я. Тому що це ж не лише регіон, який окупований Росією, він ще й несе загрозу як для України, так і для Європи. При тому відверто, ну давайте чесно казати, якщо б там було вирішено питання, Одеська область видохнула б. Ну, легше б видохнуло. І можна було б зняти великі кількість військ, які там знаходяться. А це резерви, які там зв'язані. То скажи мені, будь ласка, яка її позиція? Як вона бачить вирішення цього питання? І взагалі її виступ в ПАРЄ, він був про що? Дуже дякую за запитання. Це буквально було тільки що. Ну тут буквально і дійсно, ну виступ в неї був хороший. Вона говорила про російську загрозу, вона підтримувала Україну. Ну я думаю, що всім очевидно, що до Санду тут немає ніяких питань. Майя Санду, слава Богу, що в Молдові так завершилися всі вибори. Ми чудово розуміємо, що Росія вкладала величезні зусилля для того, щоб змінити владу в Молдові. І якщо б, називаємо так, це в підбрющі України з'явилася проросійська влада в Молдові, то це б несло величезні ризики вже не тільки для Одеської області чи Чернівецької, але в цілому для всієї України. Тому Майі Санду я подякував їй за підтримку України в своєму питанні. Але дійсно вважаю, що я не втручаючись у внутрішні справи Молдови, тому що, на жаль, питання Придністров'я виходить за межі внутрішніх справ Молдови. З точки зору того, я в своєму питанні їй це сформулював так, що Придністров'я – це рана в тілі Молдови, але запалення від цієї рани розповсюджується не тільки на Молдову, але й на весь регіон, і в першу чергу Україну. Тому для нас це дуже важливе питання, що це є фактично база російських гібридних загроз, російської розвідки, і не просто гібридних загроз. Ми всі розуміємо, що в 22-му році, якщо б Збройні сили не зупинили ворога на підступах до Одеської області, як вони планували атакувати Одесу з 3 боків, безпосередньо зі Сходу, з моря десантуючись, і з Придністров'я. Це був план захоплення Одеси. Тому ми всі це пам'ятаємо, всі це розуміємо. І тому я ставив це питання. Будемо відверті, вона від цього питання, від прямої відповіді на нього пішла, підкресливши тільки те, що вони хочуть його вирішувати саме мирним шляхом.
однак визнала фактично окупацію Придністров'я російською армією, що, до речі, ще нещодавно було навіть таке, вони намагались не говорити. Питання Придністров'я в Молдові складне. Там є такий певний консенсус про те, щоб менше його чіпати, плюс і реінтеграція Придністров'я може змінити політичний баланс в Молдові. Ми всі бачили, що на референдумі про євроінтеграцію Молдови ті, хто виступав за євроінтеграцію Молдови, ну там були дуже близькі результати. Якщо я не помиляюсь, 50,5% проти 49%. Ну тобто Там майже на грані було. Ну не майже, просто на грані. Там вирішувало питання буквально там якісь 10 тисяч голосів могли качнути, і це була б абсолютно інша вже взагалі історія, інша Молдова і багато загроз для нас. Тому це теж вони там враховують. Однак, все-таки я вважаю, що цей другий термін має Санду, більше вона балотуватись не може. Найближчим часом виборів в Молдові ніяких не передбачається, національних. Ні, завершилися і парламентські, і президентські вибори. Мені здається, що це все-таки час для Молдови почати думати, і я не кажу, що якимось хірургічним шляхом, але починати реалізовувати якусь стратегію стосовно Придністров'я. Бо поки що продовжує діяти стратегія цю проблему, якби так, менше помічати. І що цікаво, в своєму виступі Майя Санду, здається, якщо я не помиляюсь, навіть слово Придністров'я не сказала. І це дуже показово. Тому в своєму питанні я сказав, давайте поговоримо про слона в кімнаті, придністровського слона.